Цей пункт вакцинації від COVID-19 працює сьогодні перший день. Людей поки небагато, тому черг немає. Попередній запис не потрібен. Щоб отримати щеплення, треба прийти з документом, що посвідчує особу, ідентифікаційним кодом або ж декларацією з лікарем. Спершу пацієнт підписує згоду на імунізацію, обирає вакцину і одразу отримує щеплення. Серед вакцин – CoronaVac, Pfizer та Moderna. Щеплюють з 9 до 17 години без вихідних. Люди вакцинуються. Є ті, хто приходять на повторну вакцинацію, є ті, що приходять на первинну. Більшість, мабуть, вже знали завчасно, тому що ми приїхали вже тут, ми приїхали за 29, то вже були люди. Тобто, якби вони вже чекали, ми вже хотіли вакцинуватися. За словами очільниці Центру громадського здоров'я Рівненщини Олени Гандзюк, жителі міст найбільш свідомо підходять до щеплень. Через те ми створили дві локації. Зараз вона працює і в драмтеатрі, і тут на базі районної ради, Рівненської районної держадміністрації районної ради. Ми сподіваємося, що це, звичайно, збільшить і темпи, і загальну кількість вакцинованих, і як результат збільшить доступ наших людей до щеплення. Головний санітарний лікар Рівненщини Роман Сафонов розповідає, кількість хворих на COVID-19 знову стала зростати. Уся надія на вакцинацію. Якщо успішно пройде вакцинальна кампанія, ми вже будемо не будемо мати ті жорсткі карантинні заходи, які мали в попередні хвилі. У мене є таке сподівання, яке ґрунтується на тому, що все ж таки в Україні щодня достатня кількість людей вакцинується. Єдине, що бажано було б цей процес прискорити, і тоді все буде гаразд. Міський голова Рівного Олександр Третяк говорить, на цьому не зупиняться. Додаткові центри вакцинації будуть відкривати і надалі. Районна рада пішла на зустріч, дали можливість тут відкрити. Разом з тим ще по місту Рівне розставлені намети. Також у співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій розставили намети по мікрорайонах міста, зокрема на Північному. І в цих наметах також вакцинуються люди. Тобто місто зараз активно включилося у фазу інформаційної, просвітницької роботи та безпосередньо вакцинації. Для пункту вакцинації приміщення районної адміністрації вибрали не випадково. Тут є доступність, тут є зупинка. Локація вибрана, тому що тут це для нас безкоштовно, це наші об'єкти, аналогічно-діагностичний центр, це обласний комунальний заклад, а також драмтеатр, теж обласний комунальний заклад. Я думаю, що ми б ще бажали відкрити в місті Рівне ще декілька центрів вакцинації. Тетяна Закордонець, Сергій Савта, телеканал ITV.